Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, назва культури, назва самої капусти, в нашому випадку це капуста «Годварі», кількість насіння в упаковці, партія, маса тисячі насіння та кінцева дата використання. Також має бути зазначено, чим оброблене дане насіння та інформація від постачальника. З лицевої сторони упаковки має бути зазначений логотип компанії та має бути присутнє фото. В нашому випадку фото відсутнє. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.